Скажу зразу, що мені багато в чому пощастило з країною, тому що, на відміну від деяких моїх колег в європейських країнах, які змушені кожен день майже доводити інформацію про реальну ситуацію в Україні, наприклад, про те, про російську агресію проти нас, я тут от знаходжуся в країні, яка сама розуміє реальний стан справ, розуміє, хто агресор, хто жертва. Розумієш, що Україна здійснює важливі реформи, їй потрібна підтримка, тому що за один день реформи не робляться і країна не зміниться за один день. Тому фактично в цьому плані я прибула на хороший ґрунт. І тому для мене основне завдання – зберегти цей важливий ґрунт, позитивний, і на ньому набудувати нову історію. Тобто показати картинку України не лише жертви агресії, а розказати історію України як європейської держави. Про Україну як жертву російської агресії, про Україну як жертву історії, жертву імперії російської, австро-угорської, радянської, британцям говорять багато. Але послання виходить таке негативне. А що позитивного про Україну як європейську державу ви плануєте зробити цього року як посольство, як голова дипломатичної місії? Тобто будуть у вас якісь позитивні меседжі про те, що Україна не лише жертва, Україна ще й кул? Просто класна країна. Ну, я хочу сказати, що ми, фактично, мої колеги вже з минулого року почали отаку от позитивну історію давати. Тобто проводилися і дні українського кіно, і приїжджав театр драми імені Лесі Українки. Тобто відбуваються певні культурні заходи. Тобто ми теж стараємося, знаєте, на фоні цієї, як ви все згадали правильно, негативної картинки, але дати і позитивний фон, позитивні зміни в Україні. Моє завдання і моя ідея в тому, щоб наступного року під час візитів, під час культурних заходів, можливо, інвестиційного форуму, над проведенням якого ми будемо працювати разом з урядом Великобританії, розказати про те, що зараз реально робиться в Україні. Тому що заходів, реформ відбувається багато. Є певний дефіцит і розуміння, можливо, якийсь брак бачення того, до чого ці реформи призводять. Да, яка внутрішня логіка керує цими реформами. От таку, як я кажу, я бачу своє завдання в тому, щоб доносити ту логіку, якою керується українська влада зараз, і що ми робимо для того, щоб Україна справді була європейською.